23 серпня на честь Дня Державного Прапора України на фестивальному причалі у Дніпрі встановили черговий символічний і дуже гарний рекорд. Колективно створили найбільший прапор України з орнаментом петриківського розпису, виконаного за технологією батік. Досягнення у 23 метри зафіксувала представниця Книги рекордів України. Скільки? 23 метри. Рекорд встановлено! Ми вже зафіксували рекорд. Оголошення слова і зачитання розмірів, коли звучить рекорд встановлено, воно вже є встановлено. Ми будемо надсилати цей рекорд, розміри, фіксацію протоколу до Книги Гіннеса. Тому що я впевнена, що вони звернуть на це увагу також, тому що Петриківка, вона ж до ЮНЕСКО внесена і паралельно тепер дуже сильно прикута увага до України. Всі заявки наші, які ми, як представники Книги Гіннеса, передаємо їм, вони на них звертають увагу. Разом з авторами та добровільними помічниками петриківський прапор малювали учасники Всесвітнього конгресу українських молодіжних організацій. Захід якраз у ці дні відбувається у нашому місті. Таким чином до рекорду долучилися представники діаспори з 30 країн світу. Такі заходи, і встановлення самого рекорду – це заходи якраз для розвитку самого позитивного іміджу України у світі. І в першу чергу також і консолідацію світового українства. Так що петриківський розпис – це взагалі щось унікальне, чого Україна має. І, звичайно, і Україна, і українці за кордоном цим пишаються. Якраз таким способом просто популяризується все українське, і тобто це можна назвати навіть українським брендом. До Дня Незалежності візерунковий стяг розмістять у міській раді, аби він щодня радував око відвідувачів. У майбутньому синьо-жовтий рекордсмен буде учасником значущих святкувань міста і країни. Стас Коновалов, Сергій Толкач, новини 9 каналу.